ковиду. Оце зараз їду 60-61. На проекторі 57. 57. Класно. Ай. Вайбер присилають повідомлення. А ну зараз. В принципі, отак ще класно. Використовувати його не перед собою, тому що якби трошки заважає, коли рухаєшся вперед. А отак трошки збоку, то якраз супер. Ну ось ви можете побачити, там 73, тут зараз 80. Ну зараз тут по населеному пункту ми більше не можемо їхати. Там 73. Так що вважайте, що ви нічого не порушуєте. Класно. Мені подобається. Єдине, що трошки неудобно, що це може садити ваш смартфон. Тим більше вам приходять різні повідомлення, вам дзвонять. Ідеально, якщо у вас є планшет з підключенням до GPS. І тоді ви легко можете використовувати його в якості спідометра. Додатково просто там ще є різні додатки і навіть додатковою може інформацію вам висвітлювати, все так на дисплеї, класно. Показує, класно. Зараз ось 60-70 їдемо, там показує 65. Ну похибка 5 десь кілометрів, плюс-мінус там. В принципі, може там і правильно показує. Так що все, друзі. Якщо вам цікава така тематика, взагалі, просто підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І всім пока. Ось, хотів показати, називається ночний спідометр. Тут ось він так виглядає, показує ваш заряд батареї, 25% у мене. І ось кнопка старт і стоп. Тобто, зараз, коли я нажав старт, вже проїхав з того моменту 15 хвилин в путі. Время в путі 15 минут. Проїхав, показує 7 кілометрів, 270 метрів. Максимальну скорость, яку я набрав, 75 кілометрів за годину. Ось можна зробити скрін. В принципі, рекомендую, використовуйте. Щоб почати їхати, треба нажати старт. І тут ось є така функція, нажимаєте ночний спідометр, і воно його просто перевертає в дзеркальному вигляді, показує. І вже коли ложиться сюди, воно проєктує, ось проєктує вам нормальну картинку ставить. Так що все, всім пока!